Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Приєднати територію садівничого товариства «Тернопільське» до Тернополя – таке звернення до міськради написали сьогодні члени цього товариства. За це на зборах проголосували 99 дачників зі 100. Наймасовіший з'їзд з гірки на сноутюбах. Такий рекорд Тернополя встановили сьогодні в Савич-парку. 67 осіб одночасно з'їхали з гірки на надувних санках. У Тернополі 10 поетів з різних регіонів України читали вірші українською та жестовою мовами. Вони – учасники проєкту «Почути». Приєднати територію садівничого товариства «Тернопільське» до Тернополя. Таке звернення до міськради написали сьогодні члени цього товариства. За це на зборах проголосували 99 дачників зі 100. За словами голови зборів Тараса Гнізденка, зараз територія, на якій проживають члени цього товариства, знаходиться поза межами обласного центру. Тому люди не можуть прописатися у своїх будинках. Представники міської ради на збори не прийшли. З представників облдержадміністрації з членами садівничого товариства «Тернопільське» зустрівся начальник відділу містобудування Віктор Якимук. Ця територія конкретно кооперативу чи садового товариства «Тернопільське» не охоплена чинним генеральним планом міста. Тому говорити про включення цих територій до міських є явно передчасним. Шлях може бути тільки наступний. Внесення змін до генерального плану міста Тернополя з охопленням території цієї, тоді її можна включити в місто. То земля міста, місто нам давало цю землю. Ми маємо державні акти, місто нам видавало державні акти. Ми маємо побудовані будинки, маємо право власності на ті будинки. Архітектура міста нам затвердила, ті право власності давала, нам не давав район. І тепер хто нас? Нас має мати тільки місто взяти, тому що їхня земля. Голова зборів, член садівничого товариства «Тернопільське» Тарас Гніденко розповів, чому дачники вирішили написати звернення до Тернопільської міськради. Для того, щоб отримати певні пільги, для того, щоб отримати доїзд до нашого міста, до нашого товариства швидкої пожарної машини. Члени садівничого товариства також проголосували за подачу електроенергії не на загальний лічильник товариства, а на індивідуальні, кожному споживачеві окремо. Вирішили узаконити назви вулиць, яких на території товариства зараз 37, та внесли зміни до статуту товариства. Провести збори садівничого товариства та прийняти на ньому спільне звернення своїми вимогами та пропозиціями, яке розглянуть на засіданні виконкому, 16 січня запропонував заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич. Тоді члени товариства приходили до міськради. За словами прес-секретарки Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, люди не можуть отримати прописку, бо територія товариства, де вони проживають, знаходиться за межами обласного центру. Всього на території площею 150 гектарів у будинках постійно проживають 96 сімей. Анна Кордяк показала свій будинок. Жінка розповіла, що живе тут понад 10 років, але прописки немає. Отримала я землю під садівництво в 91-му році від Куткевецького радгоспу. Але ця земля була видана мені міською радою. От. Проживаю я вже постійно з 98-го року в будинку, без приписки, без нічого. Будинок в мене приватизований, документи в мене всі оформлені, платимо всі податки. 16 січня заступник міського голови Тернополя Володимир Дідир запропонував, як можна вирішити питання із місцем реєстрації. Але члени садівничого товариства з пропозицією не погодилися. Якщо ви ставите питання просто, що я, Дідич Володимир, хотів би бути десь зареєстрований, то управління соціальної політики людей без місця проживання закон дозволяє реєструвати за адресою управління соціальної політики. Тоді, як ви кажете, прописка у вас буде, але вона не буде в Тернопільському вашому дачному товаристві. Такий варіант вас влаштовує. Також 16 січня начальник міського управління архітектури, містобудування та кадастру Василь Бесага повідомив, що приєднати дачі до території Тернополя можна лише після проведення моніторингу. Коли ці моніторинги йдуть, ми їх виставляємо на сайт міської ради і їх розглядають депутати і депутатські комісії. Вони потім говорять, що згідно тих моніторингів, навіть по-вашому,
нема доцільності приєднувати, або ми приєднуємо цих людей. Це наші люди, це наша територія, і нам це вигідно. І тоді вони включають в межу міста, розумієте? Ви за межами міста. За словами адвоката Івана Поробія, людям потрібно звернутися до Верховної Ради України. Проблема не в прописці, так званій, тобто в визнанні факту реєстрації місця проживання. У них проблема іншого характеру. Проблема, що вони хочуть користуватися тими можливостями, які користуються жителі міста Тернополя. А відтак, у них стоїть питання введення в межі міста Тернополя цих дачних будиночків, вже житлових будиночків і тої земельної ділянки в межі міста Тернополя. На жаль, як на мене, ця проблема не вирішується тут на місцевому рівні. Це треба вирішувати у Верховній Раді. За словами секретарки зборів дачників Тетяни Підгірної, звернення подадуть на розгляд сесії Тернопільської міськради, яка має відбутися 28 січня. Анжела Шова, Василь Панчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні членами садівничого товариства «Тернопільське» є 1950 осіб, повідомив Тарас Гніденко. Наймасовіший з'їзд з гірки на сноутюбах. Такий рекорд Тернополя встановили сьогодні в Савич-парку на вулиці Тарнавського. 67 осіб одночасно з'їхали з гірки на надувних санах, розповів ініціатор встановлення рекорду Віталій Кирилов. За його словами, реєструвалися на участь у з'їзді через соцмережу Facebook. Як встановлювали рекорд, бачив Тарас Бурак. До спуску з гірки готується тернополянка Василина Поліщук. Дівчина розповідає, як дізналась про встановлення рекорду. У мене дуже гарна сусідка є, яка трошки підбадьорена. Ну, ми вирішили провести гарний час. Андрій Фігурський каже, на цьому спуску разом із сім'єю катаються кожного тижня. Дуже цікава ініціатива, дуже зацікавилося. Ну, такого в Тернополі ще не було. Через то вирішив приєднатися, долучитися до такої кльової штуки. Ініціатор встановлення рекорду Віталій Кирилов дає старт. Рекорд фіксує міський голова Тернополя Сергій Надал, який також долучився до з'їзду з гірки на сноутюбі. Це чудовий приклад того, як можна проводити вільний час разом, всією громадою. Це пропаганда здорового способу життя. Зараз ми зафіксували 67 людей, спустились одночасно. Це рекорд Тернополя однозначно, але можливо і рекорд України, бо я принаймні не читав про те, що десь хтось таке організовував. Тернополянка Ольга Джмелик каже, з цієї гірки з'їхала вперше. Це було просто надзвичайно круто, емоції зашкалюють. Коли іменно колективом, що один за одного чіпається ланцюжком, це було дуже-дуже класно. Хочу ще. Віталій Кирилов розповідає, як виникла ідея встановлення рекорду. Я побачив картинку в інтернеті, де велика кількість людей спускаються на клейонці. І в мене виникла ідея про те, що ми можемо це організувати культурно. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Трасу, з якої з'їжджали учасники рекорду, зробили зі штучного снігу. Сноутюб – це автомобільна камера, упакована в чохол. Її називають надувними санками, каже Віталій Кирилов. Наймасовіший з'їзд з гірки на сноутюбах – це 45-й рекорд Тернополя, розповів Сергій Надал. З його словами, книгу рекордів Тернополя започаткували в 2017 році. Перша фіксація в книзі – наймасовіше виконання пісні «Файне місто Тернопіль». У липні 2017-го її заспівали понад 14 тисяч осіб. 10 поетів з різних регіонів України читали вірші українською та жестовою мовами. Вони – учасники проєкту «Почути». Захід відбувся в Тернопільській центральній дитячій бібліотеці. Свої поезії читали Надія Синьовська, Лія Алтухова, Тетяна Медзуновська, Анна Фадєєва, Анатолій Мілецький, Юлія Шевель, Христина Полубічко, Світлана Панчук та Ірина Одирако. Більше розповість Анжела Шова. Першою свій вірш без назви прочитала та продублювала мовою жестів Надія Синьовська з Тернополя. Ця війна стала німою і могутньою, а мене зробила кволою і плаканою.
Надія Синьовська каже, вірш присвятила чоловікові, який воював на сході України. Над його прочитанням жестовою мовою працювала 2 тижні. В проєкті є перекладачка професійна, і був відбір більше ніж 300 людей, і були певні вимоги до віршів, і кожному віршу, який пройшов цей відбір, перекладач робив переклад. Тоді показував цей переклад нечуючим, і якщо вони відтворювали зміст відповідно, тобто що зрозуміли, тоді цей переклад робилось відео і розсилалось нам. Після того, як ми вивчали по відео, ми працювали ще з перекладачами в своїх містах, і потім робився запис, такий офіційний відеозапис, перед тим знову ж таки нам ставили руки наші перекладачі, от, власне, з проекту. Тобто кожен вірш отак от ці етапи проходить. Олександра Карп'юк – перекладачка жестовою мовою. Працює в Тернопільській обласній організації Всеукраїнського товариства глухих. Мовою жестів оволоділа з дитинства. Каже, допомагає людям з вадами слуху перекладати поезію на мову жестів. У нас в товаристві глухих є будинок культури, і наші нечуючі люблять перекладати як вірші, так і співати пісні в жестовому виконанні. І ми в цьому, як перекладачі, завжди їм допомагаємо. Співзасновниця проєкту Олександра Смірнова розповіла, для чого вони проводять такі заходи. Метою нашого проєкту є показати на власному прикладі, що інклюзивні мистецькі заходи – це не щось захмарне, це доступне і можливе для реалізації кожного. Головне, щоб для цього було бажання. До Тернополя ми були у Житомирі, в Рівному, в Луцьку, були в Харкові, були в Білій Церкві, так само були на форумі видавців, були на книжковому арсеналі. Тобто ми намагаємося донести поезію як мовою оригіналу, так і жестовою у виконанні їх авторів. Свої вірші українською, російською та мовою жестів у Тернополі читали поети з Рівного, Ужгорода, Києва, Ковеля, Львова. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Захід є частиною всеукраїнського інклюзивного мистецького проєкту «Почуте мандрує Україною», каже Олександра Смірнова. За її словами, «Почуте» – це благодійний проєкт, який розпочали 4 роки тому. Його учасники розповідають жестовою мовою поезію, проводять театральні вистави, літературні вечори, музичні концерти та шкільні уроки, каже Олександра Смірнова. В обласному етапі всеукраїнських спортивних змагань «Cool Games» перемогли 3 школи – це Підволочиська, Залозецька з Борівського району та Борщівська. Учні цих шкіл представлятимуть Тернопільщину в фіналі змагань у Києві. Сьогодні за вихід до фіналу змагалися 150 школярів з 4 районів – Тернопільського, Козівського, Підволочиського та Борщівського. Це діти 3 вікових категорій. Захід відбувся в Тернопільській школі номер 3. Як це було, бачив Тарас Бурак. Це спортивний зал Тернопільської школи номер 3. Тут розпочався обласний етап всеукраїнських спортивних змагань «Cool Games» – перша естафета «Коло». Зараз її проходять учні Борщівської школи. Діти, тримаючись за руки, передають одне одному флорбольні м'ячі. Останній учасник команди має поставити їх на конус. Судді фіксують час команди. 11-класник Борщівської школи, капітан команди Михайло Сорокотяга, розповідає, як готувалися до змагань. Систематично старалися тренування не пропускати, не відміняти по певних причинах. Пробували всі етапи, надіємося, що виграємо. Найбільше інтересувала увагу на передачі великих м'ячів. Як на мою думку, це саме найскладніший етап, оскільки м'яч резиновий, він може відскакувати від підлоги в різні сторони, і це досить важко предсказати. Тому потрібно протренуватися зі своїм партнером по команді, щоб м'яч нормально відскакував. Наступна естафета – коти горошку слалом. Змагаються учасники Тернопільської школи номер 3 та Козлівської школи. Школярі котять м'яч для фітнесу навколо конусів і передають його наступному учаснику команди. Яка команда швидше впорається із завданням та не зіб'є конусів, та й перемагає. Зараз з м'ячем біжить учасниця з Козлівської команди, 8-класниця Марія Бучинська. Дівчина розповідає, чому приїхала на змагання та яка естафета сподобалася їй найбільше. Це досить круто і можеш багато навчитися. Напевно, що скакати по кільцях. З самого початку для мене було це найтяжче, але я тепер навчилась. Ще одна естафета – великі складнощі. Учасники команди діляться на пари та відбивають від підлоги фітболи. Таким чином передають їх одне одному. Завжди беру участь в таких спортивних змаганнях, адже спорт я дуже люблю. Спорт – це моє життя і дуже захоплююсь всіма видами спорту, зокрема волейболом, естафетами різноманітними, легкою атлетикою.
Головний суддя змагань Cool Games Любомир Бенцал розповідає, як відбувається захід. Це новий проект комітету фізичного виховання і спорту замінити традиційні уроки фізичної культури на більш активні, доступні для кожної дитини ігри. Комітетом з фізичного виховання запропоновано 22 естафети. Я як головний суддя вибрав 15 естафет для всіх трьох вікових дивізіонів. Це такі естафети, як ткач, котигорошок, котигорошок слалом, флеш-слалом, ягоди, переправа, гулівер, не спіши, що встигнути, коло. Вони працюють на правильність виконання, але на швидкість. І коли гравець команди порушує правила, суддя використовує таке слово як аут. Тобто це зупинка, це порушення правил. Гравець команди повинен вернутися на це місце, де він порушив, зробити певний жест і продовжувати рух. Це саме оцей, ця родзинка є цих змагань, що діти повинні виконувати швидко і правильно. Оця помилка – це вже їхній час, це вже їхній програш. Співорганізатор змагань Олександр Бірюков каже, переможці обласного етапу поїдуть на фінальні змагання. Вони відбудуться 20 лютого в Києві. Змагання Cool Games започатковані в Україні, але вже вони проходять, є європейські і всесвітні змагання. І наступного цього року збірна команда України, яка буде визначена в Києві на всеукраїнських змаганнях, буде представляти Україну на всесвітніх змаганнях в Греції. Тарас Бурак, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.